Зі сторічним ювілеєм працівників трамвайно-тролейбусного управління вітали у театрі Садовського. Перші особи міста та області вручили грамоти і премії працівникам підприємства. Колектив привітали також працівники Укрпошти. До сторіччя Вінницького трамваю пошта виготовила спеціальні марковані конверти та штемпель для їх погашення. Як вітали працівників електротранспортної мережі міста, дивимось далі. Почесною грамотою Вінницької міської ради та її виконавчого комітету та цінними подарунками, сертифікатами на одержання спецтехніки Tata Pass Е7015, легкового автомобілю ЗАЗ-Віна та комп'ютерної техніки на суму 51 800 гривень нагороджено трудовий колектив комунального підприємства «Вінницьке трамвайно-тролейбусне управління». Я хочу сьогодні сказати вам низький уклін. Я хочу сказати вам про те, що завжди ми були вашими партнерами і залишаємося. Ми все будемо робити для того, щоб наш транспорт процвітав. Я вірю, що від 100 років Вінницького трамваю і створення трамвайно-тролейбусного управління, чи трамвайного управління тоді, ми будемо мати дуже хорошу, якісну і гарну перспективу. Перспективу розвитку нашого прекрасного підприємства, яке є номер один в Україні. Перші особи міста та області відзначили працівників трамвайно-тролейбусного управління грамотами та грошовими преміями. Водій трамвая 71-го року, 43 роки, пройшло як один день для мене. Але як бачиш, оновлюється трамвай і депо, і оновлюється душа. Злегка сидиш на роботу, працюєш, радість від цього отримуєш. Для мене ДТУ – це моє життя. Я працюю біля 17 років. Тут буду задоволений на роботу. Їдеш так ранку по Соборній, на місць спускається, щоб цей фонтан додає натхнення, такої радості. Ну, хочеться працювати не одну тільки змін, а і дві даже. Укрпоштою до сторіччя від виходу на колії Вінниці першого трамваю введено в обіг марковий конверт. На ньому зображено центральну вулицю міста, такою, якою вона була на початку ХХ століття, та один з перших трамваїв Вінниці. Також Укрпошта підготувала спеціальний штемпель для погашення. Першими марковані конверти погасили керівники міста, області та трамвайно-тролейбусного управління. Лариса Бондар, Вадим Інжиєвський, телеканал «Віта».